Вибух у столичній багатоповерхівці. Одна жінка загинула, ще одна з ушкодженням потрапила до лікарні. Вибух лунав ввечері на 9-му поверсі будинку у Солом'янському районі. За попередніми даними, трагедія сталася через витік газу. На місці працюють рятувальники та представники аварійних служб. Відомо, що загиблі було 80 років. Сусіди припускають, що пенсіонерка могла обігрівати квартиру, вмикаючи газову плиту, бо в будинку й досі не увімкнули опалення.